Зараз територія біля дерев'яного пірсу виглядає так. Политі ленові пакети, стаканчики з-під кави та скошений очерет. Тому і запросили миколаївців прибрати цю територію. Оголошення «Прибрати прилегло до пірса території» розмістив у Фейсбуці журналіст Олег Дорож-Гардій. Я просто інформаційна підтримка цього заходу. Ось. І в деякій мірі фізична. Сподівались, напевно, хлопці, що більше буде людей. Але все зрозуміло. Суботній ранок, людям, напевно, важко піднятись. Сподіваюсь, їм буде приємно відпочивати в новому місці, вже прибраному. Прийшли прибирати автори проєкту цієї зони відпочинку, підрядники, працівники департаменту ЖКГ та їхні родини. Сьогодні тут встановили урну для сміття, повантажили очерет, зібрали сміття у пакети. Як запевнили в управлінні екології, за об'єктом доглядатимуть. Так, є пакети. Ребята, все спочатку в пакети. Цей проєкт мені дорогий, близький і по духу, і до серця. Чому? Тому що я за нього віддав свій голос. І був дуже радий, що реалізацію цього проєкту було віддано управлінню екології департаменту ЖКГ. Ця зона відпочинку перемогла у громадському бюджеті на 2017-2018 роки серед малих проєктів на реалізацію 199 тисяч гривень. За ці кошти розробили проєкт та збудували сам пірс. Цей проєкт передбачає тільки влаштування пірсу, це і очищення території. Я сподіваюся, що управління екології, це розпорядник коштів, який виконував роботи над цим проєктом, вони і будуть доглядати. Ну і ми також будемо слідкувати, тому що це наша робота, і ми хочемо, щоб вона виглядала добре. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.